Друзі, всім привіт, Михайло Кривошеєв з вами. Маніпулятор, людина, яка викривлює факти, людина, яка захищає негідників. Що я сьогодні тільки не чув свою адресу, тому хочу, звичайно ж, вибачитись. Тому що дійсно, відео, де я запрошував усіх бажаючих до Васильківського міськрайонного суду на справу по адміністративному правопорушенню, передбачено частиною 1 статті 130, я поширив недостовірну інформацію. Ми вміємо признавати помилки, і отже, я готовий озвучити, що ж саме недостовірного я назвав. Так от, друзі, мною було, зокрема, зазначено, що розгляд справи відбудеться 14 січня о 9 годині ранку в Васильківському міськрайонному суді. Недостовірна інформація, друзі, тому що розгляд справи відбувся о 14 годині. Друге. Коли я коротенько описував обставини справи, я зазначив, що мій підзахисний перебував в момент, коли до нього підійшли поліцейські на роботі, підійшов до службового авто, взяв речі і хотів іти назад, повертатись на роботу. Недостовірна інформація, тому що він уже звільнився з чергування. Він спробував завести автівку, але так як це «Жигулі» третьої моделі, дуже старенькі, вони не завелись. Він взяв речі і пішов додому. Потім визвонив знайомого, то його забрав і підвіз додому. Тому я поширив недостовірну інформацію в тому, що мій підзахисний повертався на роботу, а не йшов додому. Це зумовлено, друзі, тим, що під час, загалом перший раз вживу я побачив свого клієнта сьогодні за 2 години до початку судового слухання. Тому ми з ним спілкувалися дистанційно засобами меседжерів і в телефонному режимі, тому ці неточності вони могли мати місце і зумовлені тим, що саме куди він йшов, як би для мене, як для захисника, на стадії нашого знайомства це не мало, в принципі, суттєвого значення. Але разом з тим, дійсно, інформація недостовірна, тому я в цьому каюсь. Ідемо далі. Звинуватили мене сьогодні неодноразово в тому, що я необ'єктивно висвітлюю дані, що я маніпулював у своєму запрошенні до суду. Так от, хочу звернутися до своїх підписників, глядачів, до опонентів по судовій справі. І мені дуже цікаво було почути, яким чином я зманіпулював фактами, якщо я запросив людей, глядачів, для того, щоб вони могли своїми, як я зазначив, вухами почути, очима побачити всі обставини справи. Якщо поліцейська і свідки по протоколу були викликані саме за нашим клопотанням, тобто ми їх викликали. Якщо ми написали клопотання, ми просили суд вести повну фіксацію судового засідання, або ж відеофіксацію, або принаймні аудіофіксацію. І аудіофіксація по нашому проханню, клопотанню, вона велась. Тому для мене не зрозуміло, яким чином ми могли чимось маніпулювати, якщо ми абсолютно всім оголосили про даний розгляд. Ми запросили всіх, ми запросили свідків, ми запросили фіксацію. Крім того, у активістів, які прибули на судове засідання, було як мінімум 3 камери, які це все фіксували. Тому в чому був закид, чим обґрунтовувався закид в нашій маніпуляції, мені було б цікаво почути. На жаль, під час спілкування з поліцейською Наталією і з рештою людей сьогодні я цього не почув. Тому, друзі, щоб уникнути будь-які звинувачення в маніпуляції, ми викладемо повністю все відео, без жодних підрізань, підчищань, від початку судового засідання і до проголошення рішення. Я думаю, що проголошення рішення ми почуємо 23 числа, так як сьогодні ми допитували свідків цілий день, оголошено перерву на зв'язку з закінченням робочого дня до 23 січня, до 14 години. І ми перейдемо до вивчення доказів по справі і до виступів уже сторін. Тому я думаю, що якщо буде час нам дозволити, то ми, по ідеї, повинні вийти на постанову. Відео, я думаю, десь 5 годин точно займе. Ми знаємо, що ви не будете дивитись повністю це відео, але ми його зальємо на канали, там, можливо, Юра Ларченко, можливо, розмістять на моєму одноіменному каналі, для того, щоб уникнути будь-яких звинувачень у підрізанні чи маніпуляції. Потім ми коротенько пройдемось по основним найцікавішим моментам.
Я, мої колеги, активісти, юристи, ми обов'язково дамо аналіз даній справі, наше бачення, звернемо увагу на покази свідків, на найцікавіші моменти, а повірте мені, їх сьогодні було дуже багато. Крім викликаної нами поліцейської Наталі, на судове засідання з'явився її напарник В'ячеслав. З'явився сам, виявив бажання прийти і дати покази. Крім того, як я зазначав, мій підзахисний, він являється військовослужбовцем військової частини в місті Васильків, прийшло його керівництво. Командир, замполіт, не дуже розбираюсь в військових посадах, друзі, але разом з тим прийшло три військовослужбовці, один з яких був свідком в протокольній по частині 1 статті 130. Було мені прикро, мені закинули те, що я озвучив, що нібито свідок військовослужбовець, який перебував на бойовому чергуванні, неправомірно полишив свій там пост, не знаю. Та? Виявляється, як сказав командир, як сам свідок, виявляється, така можливість у військових є. Під час там бойового чергування є можливість покинути місце. Не знаю, там на відео це буде. Цього не знав, друзі, чесно. Я думав, що якщо це бойове чергування, то значить людина повинна бути на своєму посту від А до Я. Помилився, тому не сірчайте, тому що я не розбираюся у військовій справі. От, тому. Ще хотів би звернутися до пані Наталі. Пані Наталі, ви сказали, що ви теж підключити журналістів, мас-медіа. Я неодноразово зазначав і в своїх відео, і вам сьогодні сказав, що майданчик, принаймні на якому розміщується відео з моєю участю, на одноіменному моєму, на каналі, який носить моє ім'я в YouTube, у вас є можливість в будь-якому форматі довести свою точку зору або спростувати факти, на які я посилався. Хоча не знаю, я в відео звернені на запрошення суду, на які я факти озвучив. Таке. Ви можете розмістити своє відео. Ви можете в прямому ефірі щось сказати, щоб люди мали можливість задати вам питання. Ми можемо з вами в форматі дебатів в прямому ефірі або в записі поспілкуватись на очах у всіх глядачів, щоб люди могли поставити мені запитання, вам запитання, ми один одному. Щоб ви могли показати, де ж я збрехав, де я сказав неправду, окрім тих моментів, які я озвучив на початку даного відео. Але враховуючи те, що ми сьогодні почули в судовому засіданні, я, чесно кажучи, думаю, пані Наталі, що ви не зацікавлені в цьому. Тому я не буду викликати вас в стилі там кандидатів президента на дебати, але повторюю, вкотре, мій майданчик одноіменний, він відкритий для вас. Для будь-яких поліцейських, які з'являлись в нашому відео, щоб уникнути однобокості висвітлення інформації, ми таку можливість завжди надамо. Питання в тому, що ніхто за цим не звертався. В зв'язку з чим, не знаю. Якщо вам цікаво захистити там свою честь як працівника поліції, як офіцера, і ви маєте конкретні якісь обґрунтування, доводи, будь ласка, записуйтесь в прямому ефірі, в форматі дебатів. Будь ласка, ми таку змогу надамо. Я сумніваюсь. Я дуже сумніваюсь, що ви на це підете. Тому, друзі, відео буде, повірте мені, хоч і тривалим, але дуже і дуже цікавим. Але разом з тим будемо вірити, що результат, як кожен адвокат, хочеться вірити, що результат бажаний для нас буде досягнутий. І мого підзахисного, скажімо так, виправдають. Дуже на це сподіваюся і роблю для цього, я рахую, максимум. Друзі, знову ж таки, хто бажає, 23 січня, 14 годині, приходьте на засідання, подивіться, почуйте все, щоб не було такого, що блогери, по сумісництву там адвокати, журналісти, викривлюють і однобоко подають ситуацію. Будь ласка, приходьте і, повторюсь, на власні очі подивіться, на власні вуха почуйте. Дякую за увагу, багато цікавого на каналі, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. До нових зустрічей, друзі. Всього найкращого.